Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» – медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Добра розмова про зцілення ран війни. Саме цій темі ми присвячуємо більшість своїх програм, оскільки війна привнесла дуже тяжкі рани в життя наших співгромадян, українців і українок, особливо в життя тих, хто взяв до рук зброю і сказав, хто як не ми, і пішов нас з вами захищати. Українська греко-католицька церква від перших днів повномасштабної війни допомагає всім потребуючим, але ми також розуміємо, що справа капеланів, справа священників, помножена на справу медіа, дає більший результат і більше людям різноманітної інформації про те, як пережити цю страшну війну, як подолати оці страшні перепони, які з'явилися в нашому житті, і як зцілити рани, які ми отримали в час цієї війни. Едуард Драч, відомий український кобзар, бард, а також лікар-невропатолог, а на сьогодні боєць 109-ї бригади тероборони Збройних сил України, наш гість. І оскільки в Едуардові поєдналося три таких статуси дивовижних, кобзар у війську – це завжди було дуже таке важлива підтримка і важлива допомога, я би так сказала. Лікар-невропатолог, який допомагає людям, і ще й боєць, який захищає свою державу. Тож, напевно, Едік, ти, як ніхто інший, знає, як зцілити оці рани війни. Я вітаю тебе в нашій студії і дуже тішуся, вітаю, що так. В цю невеличку відпустку, яку ти отримав в Київ, приїхати можливість, ми змогли зустрітися і поговорити. Найперше, от Едуард сказав, я перед цим був в Покровську, в Новоградівці, в Нью-Йорку. І це такі дражливі назви, які точно кожен наш слухач і слухачка знає, як гарячі точки. Гарячі? Так, достатньо. Єдине, що я не боюсь переднього краю, я військовий лікар. Але перебувати там, але... це вже бути, так би мовити, щитом для своєї держави. Я це все бачу, чую, і наслідки, особливо наслідки для наших бійців, це все... Через нас, через медиків проходить, звичайно. Що роблять медики, такі як ти, там, у Покровську, в Новоградівці, в Нью-Йорку, там на передовій? Ну, все, що робить, що повинна робити медслужба, це евакуація, це лікування, це прийом хворих. От останнім часом я сиджу на прийомі хворих вже за своєю основною спеціальністю, як невропатолог. Дуже великі прийоми. От, тому що це не лише ті контузії і поранення нервів і сплетень, це іще і ті, ну, скажімо так, мирні хвороби, які, звичайно, люди з собою принесли в армію, от, і які у них в армії виникли, це ті самі, скажімо, остеохондрози, їхні наслідки і так далі, і судинні наслідки. Наслідки судинних захворювань там для головного мозку. Ну, тобто, вся неврологія плюс така от військова неврологія. Ну, от це все. Це надання первинної допомоги прямо там, на місці, чи як? Ну, первинної допомоги, консультації та і відправлення на подальші етапи лікування. Угу. Тому що, ну, власне, тут в тому і суть, що ми повинні визначити, кого на місці лікувати, а кого ми не зможемо лікувати на місці, ми повинні відправляти далі. Угу. Наскільки ви маєте умови для того, щоб допомагати на цьому первинному етапі? Чи це просто бліндаж? Ну, ні. Умови є, звичайно. Умови є і, в принципі, командування організує все достатньо ретельно. Єдине, ну, супротивник перешкоджає цьому, як може, а ми як можемо. Ну, скажімо, все одно робимо своє діло. Чи не даєте ви допомогу місцевому населенню, якщо потреба? Чи це не входить в ваші обов'язки? В наші обов'язки прямі це не входить, але трапляється. Так. З якими люди приходять бідами? Ну, в основному, я ж кажу, я приймаю в основному військовослужбовців. І це, я ж кажу, всі мирні захворювання, ну, це навіть, я би сказав, більше половини. Угу. Це все, звичайно, люди і переживають, нервова система в такій напрузі,
дуже великий плюс і фізичні навантаження, що дійсно діє і на хребти, на шиї, на голови, скажімо, голови болячі, болять спини, болять. От, так що, ну і наслідки контузій і травм. А як сам лікар лікується, рятується, заземляється? Заземляється, та бере отак от гітару, мацає струни. Насправді, от я не виконую функції кобзаря у війську. Навіть я би сказав, що мало хто знає, що в мене лежить гітара. Просто, тобто оці всі картинки, коли військо сидить навколо кобзаря і слухає, це все романтика, такого нема? Це романтика. По-перше, кожен слухає своє. У кожного смартфони і кожен слухає свою музику. Я якби це не нав'язую, але бувають такі моменти, коли люди просто просять пограти. Ну, я не відмовляю. А чи впізнають тебе в армії як лауреата першого фестивалю «Червона рута»? Ні? Ніхто. Я і нікому не кажу. І ну, я думаю, що це правильно, бо в мене є своя функція. Я військовий лікар, я офіцер, от я роблю свою роботу. Але ота рута червона, вона теж уже була фронтом. Тобто ти був серед тих, хто сміливо, навіть ще в часи, нехай пізнього Радянського Союзу, але заявили про те, що ви українці, підняли прапор, заспівали «Ще не вмерла Україна». І це фактично була така, ну, якби холодна війна із режимом, який конав. Ну, і холодна, і часом от на самій руті це, от якраз ми говоримо, в дні 35-річчя, вона відбувалася з 17 по 24 вересня. От і власне там особливо на заключному концерті, на концерті лауреатів, там уже була якась протидія публіки і міліції. Вже навіть дісталося декому з лауреатів, Тарасовичу Бою, наприклад, дісталося Андрію. Кийком гумовим. Якось там і руки крутили, по-моєму, Панчішина і кийком. От на нас і Жданкіним замахувалися, але нас спасли кагібісти. Вони вилетіли, показали корочки, вишукали лауреати, не трогать. Ну і міліціонери розвернулися і почали лупасити з усієї сили товариство Лева, які якраз йшли з прапорами. Ну, ми стояли, ми не знали, що робити, тому що їх так багато було. І на заключному концерті нас вже оточили міліціонери, вирубили сцену, оце після того, як заспівана була «Ще не вмерла», от нас оточили і, в принципі, ми думали, що зараз нас поб'ють, але нас просто вичавили із, скажімо, зі стадіону. Ми щасливо, якби вийшли, але просто серед нас була іноземна журналістка. Mm-hmm. Едуарде, але це означає, що до боротьби ти був готовий, але чи до такої війни, як зараз? Хоча ти ж в перші дні став до лав ТРО. Ну, я за другою спеціальністю після інституту я військовий медик. Тобто я офіцер медслужби. І тобто лікар або начальник медичного пункту батальйона. Тому, в принципі, якщо в перші тижні місця в медслужбі не було, то далі воно з'явилося. І я вже там десь з 3-4 тижня війни, я вже військовий медик. В перші місяці це була тероборона Києва? Так, це була 112-та, потім перевели нас 241-ту бригаду. Довелося брати участь в боях? Ну, я був командир взводу, і ми якраз були на телевежі, коли була на неї атака. На той момент ми всі вижили, от, дякуючи тому, що, в принципі, ми робили збори, ми кожен знав своє місце, і ми знали, що буде, значить, ракетна атака. Ми 50-50, хтось на місці, хтось в укритті. Той, хто не чергує, той однозначно в укритті. Ну, і так от всі вижили. Угу. Потім уже гарячіші точки. Ми вже називали ці точки. Так. Наскільки армія і люди в армії зараз змінилися порівняно з тими днями? Чи не змінився ані настрій, ані атмосфера? Змінилися. Дуже, дуже сильно, я би сказав, змінилися, тому що якщо в першому моєму батальйоні, який був
мали не в 6 разів більше, ніж за штатною чисельністю, скільки було добровольців. От як офіцеру мені доводилося всіх зупиняти, всі хотіли щось робити, то потім потихеньку вже, скажімо, вже більше було, скажімо, мобілізованих, і вже треба було якісь вже знаходити моменти мотивації і так далі. Тут змінилися люди, звичайно. Багато хто каже, що рекрутингові кампанії ефективніші, аніж просто мобілізація. Ти, як людина, котра вже третій рік в армії, так, як можеш сказати? Ну, у нас багато хто прийшов просто прямо в батальйон. Когось вели через найближчий там військомат і так далі. Але от люди хотіли попасти саме до нас і шукали можливість, і ми шукали їх можливість прийняти. Тобто мотивовані люди все ще є? Ну, в всякому разі, та. Угу. Так, ми вже сказали, що є в студії у нас гітара. Це гітара? Так, це маленька така гітарка. Я її взяв, якось у нас була евакуація в Дніпро. І от в Дніпрі я зайшов в музичний магазин, ну, пустими руками не зміг вийти. Боєць 109-ї бригади ТРО Збройних сил України, він же лікар-невропатолог, але за покликом душі Кобзар не міг навіть в Дніпрі не зайти в музичний магазин в час повномасштабної війни. Ну, справа в тому, що я взагалі, так у мене було і в інституті, що я не хотів займатися музикою, але мене викликали в деканат і сказали, так, у тебе в характеристиці написано, іде воно музичний ансамбль, у нас готується до всесоюзного фестивалю джазового. Це який рік був? 82-й. І ми стали лауреатами всесоюзного джазового фестивалю тоді. Ну, а потім так і до цеху Кобзарів дійшло. Так, тому що там була фольклорна група медінституту. І просто це були сучасні такі джазові, джаз-рокові обробки в кантрі, в Діксиленді, ну, в таких от стилях. І вони годилися якраз для джазового фестивалю. Але я на чому наголошую? На тому, що не зачерствіла душа, навіть перебуваючи третій рік у гарячих точках війни. Війни страшної, повномасштабної, і людина йде в Дніпрі в музичний магазин і купує гітару. Ну, так, звичайно, творчість впала разів в 10. Те місце, де була якби частинка для творчості, завжди вона замінена іншими, на жаль, речами. Хотілося б їх звідтіля витіснити, але немає поки що можливості. Ну, коли видається вільна хвилинка, що ти згадуєш, які пісні, якого періоду, що хочеться співати? Написалося таки за війну декілька пісень. Відгукнулося, ну, десь раз на рік пишеться. Все раз ж таки. На рік. Раз на рік, але буває, згадую. От в 22-му, наприклад, така пісня. Прийшла війна. З трьома жахами. І небо плакало дощами. Ми йдемо поле зубритви, ставаємо, браття, до молитви. Ми йдемо поле зубритви, ставаємо, браття, до молитви. Що перший жах, то біль тілесний, а другий жах – вогонь небесний. А третій жах, що небо плаче, то душі юні і дитячі. А третій жах, що небо плаче, то душі юні і дитячі. Піде війна з всіма жахами, і небо порадіє з нами.
ми перейдем поле зубритви, ставаймо, браття, до молитви. Ми йдемо поле зубритви, ставаймо, браття, до молитви. Ставаймо, браття, ставаймо, браття, ставаймо, браття, до молитви. Ставаймо, браття, ставаймо, браття, ставаймо, браття, до молитви. Ставаймо, браття, до молитви. Кажуть, що на Відні немає атеїстів, хоча приходять люди дуже різні. Насправді моляться бійці? От в тебе це лейтмотив у пісні. Так. У нас, наприклад, в батальйоні, я зараз перейшов просто, скажімо так, як у нас кажуть, в старший організм, але в нашому батальйоні завжди, от коли були якісь наради щоденні, то спочатку капелан, коротка молитва, і потім уже всі справи вирішили. А до кого бійці більше йдуть? До капелана чи до лікаря-невропатолога? Я не знаю, ми не міряли кількість прийому. Ну, йдуть, і це, звичайно, жарт, але мені здається, що вкупі робота усіх, вона має так трошки підтримувати бійців. Якщо стається отакий момент, коли справді всі відпочивають, ти кажеш, кожен слухає своє. А що слухають? Якщо ти цікавився. Ой, слухають різне, і от і старе радянське, і все. Ну, хто до чого звик? Люди є. Хто на чому виріс, так? Хто на чому виріс, і воно людям допомагає, раз допомагає. Ну, я ж не буду, наприклад, там з кимось сваритися чи дискутувати, тому що це, по-перше, індивідуально, по-друге, це відпочинок. І людина якби відпочиває, як може. Ну, головне, щоб це не було щось таке, ну, але і немає нічого якби проти антиукраїнського такого. Але різні-різні смаки, різні. Наскільки змінилася атмосфера в армії в порівнянні, скажімо, з тими ж 80-ми роками, ну, можливо, ну, з радянською? Ну, я скажу так, що перші місяці війни це була зовсім інша армія. Тобто? Тобто, яка вона була? Ну, вона була якась така піднесена, демократична, от дуже схожа було от на описання козацького війська. Я б сказав би так. Ну, потім все ж таки я дуже переживав за те, що от армія бюрократизується. А бюрократизується? Так, звичайно. Оці жарти, там, українська паперова армія, там, журнал обліку журналів і так далі. Це вони присутні. Але справа в тому, що ми все життя були партизанами. Так. І в нас, ну, якби регулярне військо було ще тільки в козацькі часи. І сучасна... Часи якби, були інші. Часи були інші, але і там були писарі. Там писарі були. І справа в тому, що зараз цілі якісь підрозділи писарів, які діловодів, але це потрібно для того, що тому що війна це і економіка так само, тому це облік наявності всього. Єдине, що це якось треба знаходити золоту середину. Справа в тому, що, наприклад, така книжка, як «Закони Паркінсона» про британське адміралтейство і як там в геометричній прогресії зростала кількість документів і бюрократів. Вони говорять про те, що це не стосується там пострадянських тільки країн. Це взагалі світова якась така, ну, тенденція, оці от хвороби зросту у нас. Я би хотів, щоб ми їх пройшли і щоб оце якби було засвоєно нами як якісь там перші класи начальної школи. Угу. Бо все ж таки порядок в якійсь мірі він повинен бути, і облік, і контроль теж повинні бути. Ну, але
якось треба встановити розум на межу. Так, ну поєднати оцей облік і контролі з нашою козацькою вольницею, як ми кажемо, нашими партизанськими традиціями, от, мабуть, власне, справа дуже непроста. Так, і оцей перехід від партизанської до регулярної армії, він, я думаю, болючий, але його треба прийти, порядок повинен бути все ж таки. Ми часто записуємо у цій програмі розповіді волонтерів, а це люди з світлою душею, люди, які би могли, вони би як ангели затулили свою країну своїми крильми. І от вони кажуть, що знаходять відраду, навіть зцілення в тому, що працюють для когось. Так. Що оцей механізм в них заведений, і вони хочуть робити добро. Але багато хто каже, що прірва між фронтом і суспільством тиловим зростає, тому що в тилу також зростають настрої, вже такі втоми, що, мовляв, скільки це може тривати, і підтримка вже для війська не та, окрім волонтерів, суспільство в цілому вже заспокоїлося. Коли ти приїздиш із фронту сюди, у Київ, ти це відчуваєш? Все більше і більше. Так. Так, я це відчуваю. З цим щось треба робити, але я не готовий давати якихось рецептів. Тут, звичайно, повинні думати якісь державні структури, можливо, це, бо це все і це теж політика, і політика достатньо важлива, тому що ми зараз от, дійсно поле з бритвою. Йдемо, все ще йдемо поле з бритвою. Те, що хтось там втомився на дивані від війни, ну, я розумію, хочеться чогось такого мирного, всім хочеться. А як нам там хочеться? До речі, тут може виникнути логічне запитання, а чи ви не втомилися і чи не сумнівається кожен із вас, що правильно зробив у лютому 2022 року? Я, йшовши ще в військкомат, я це все прорахував, і я розумів, що таке може бути. От, але все одно, ну так, посміявся собі. От згадав всі жарти про стару совєтську армію. Чим більше в армії добув, тим крепче наша оборона. От подальше, ні, як там, подальше від начальства, поближе кухні і так далі. От там руб за вход, два за вихід. Ну, звідки ти це все знаєш? Це все так, ми ж як були в військових таборах, от в інституті, ми це все якби проговорили, і військова кафедра, одна тільки військова кафедра, оці жарти про військову кафедру, це ж тема не одного КВН. А я ж КВНчик ще ж був. О, так що в Андропівські часи ми перемагали, наш медінститут в Дніпрі перемагав. Так що є і такий досвід. Ну, але що ти зробиш? Знову ж таки, ми повинні дорослішати всім суспільством разом. Оця вся втома, вона так, і там, але вона не повинна розхолоджувати. Тому що отаке от, знаєте, можна на такому розхолодженні якось отримати несподіваний удар десь збоку і... Він може бути дуже болючим. Ще би хотілося почути щось із того, що написалося, як ти кажеш, бодай раз в рік в час війни. Бо це особливі пісні, і вони є рефлексією на те, що ми переживаємо. І вони є відбитком того, що ми переживаємо. І якби не ця страшна війна, то навряд чи би ці, може, пісні і написалися, я не знаю. Ну, теж 23-й рік. Я не знаю, якою і коли буде в нас перемога. Так отру ми так щиро і довго просили у Бога. Вже за 2 чи 3 тижні, за місяць чи через століття. Але знаю одне, ми здолаємо це лихоліття. Чи прийде вона, наче як сонце ясне на світанку? Чи впаде, як зоря оповита вечірнім серпанком?
нова радість її прогризе затромбовану в тому. Наші душі нарешті з окопів полинуть додому. Перемога вже тут, перемоги вже не оминути. Нею небо і земля вже дихають на повні груди. Ми ще просто не можемо зріти усіх інкарнацій, бо ідеї відстрочені від матеріалізації. Але сонце і вітер воюють пліч-опліч із нами. І мороз, і сльота, і болото рясними полками. Бо цю землю боронить сам Бог і його янголята. І горітимуть в пеклі своїм червоні дияволята. Перемога – не орден, не перстень, не трон, не жарптиця. І приходить вона не для того, щоб нею гардіться. Щоб пишатися нею, не наче сірко у пасльоні, поправляючи нишком граблями уявні корони. Перемога приходить для того, щоб більше любити, щоби землю свою прикрашати і діток ростити, щоби приязню серце наповнити, радістю очі, щоби були нарешті спокійні у нас дні і ночі. Щоби приязню серце наповнити радістю очі, щоби були нарешті спокійні у нас дні і ночі. Щоби були у нас нарешті спокійні дні і ночі, це, напевно, не знаю, така захмарна мрія. Якою вона видається там на фронті? Далекою, придалекою? Ну, так. Правда? День або два без обстрілу – це просто щастя. Мирне життя і щастя. Довелося втрачати побратимів? Ну, як ж. До цього не можна звикнути. А що найважче? Що найважче там, що не відпускає? Очікування, це от очікування чогось невідворотного. От, ми ж всі люди, і страх – це якби звичайна річ. Людина, ну, страх – це така оборонна, якби охоронне відчуття, воно зберігає тебе. От, але це емоція, розумієте, це як вітер. І от як ти душу свою поставиш до вітру, як вітрило, знаєте, от вітрильний спорт, от там люди навіть проти вітру галсами ходять. От і тут, і ми проти вітру йдемо постійно. Та, проти великого зла, яке насунулося на нас. Що б ти хотів сказати всім, хто нас зараз слухає, дивиться, а нас дивиться півсвіту, тому що це інтернет, зараз перешкод, перепон ніяких немає. Як ми маємо жити, щоб наблизити оті дні, коли не буде? Як там то було, щоб і ночі, і дні у нас були спокійні? Спокійні ночі. Ну, те, що спасало, те, що раз ми вже на такій програмі, і раз ми вже проговорили те, що атеїстів на війні немає, я скажу так, що от за всіх тих, хто виживають, за них дуже багато людей моляться. І я би сказав, що спільна молитва – це дуже серйозна річ. Вчені довели, що думка матеріальна, вона просто матеріалізується і різними шляхами.
І нам треба думати про хороше, нам треба думати про перемогу, нам треба молитися і не пускати чорні думки в свої душі. Я думаю, що оце найголовніше. І за Едуарда Драча теж. Всі, хто може, теж слівце молитви сказати. Дякую. Дякую за позицію, найперше. За те, що не злякався, не втік. Злякався, але не втік. Отак сказав кожен, хто на початку війни взяв зброю до рук і сказав, хто як не я. Серед таких сміливців, серед таких лицарів і наш сьогоднішній гість Едуард Драч, Кобзар, лікар-невропатолог, боєць 109-ї бригади тероборони Збройних сил України. Дякую. Добру розмову з ним провадила Галина Бабій. До побачення.